календарі 20 жовтня, вівторок. Сонце зійшло о 7 годині 15 хвилин, захід о 17 годині 58 хвилин. Місяць у Козерозі, іде 9-та місячна доба. За народним календарем 20 жовтня відзначається День пам'яті Святого Сергія. У народі цей день називали Сергій Зимній або Зазимки і казали «Сергій зиму починає». Якщо сніг випаде, коли дерева ще не скинули листя, то він скоро розтане, а якщо земля цього дня снігом вкриється, то до Матрони 22 листопада зима на ноги стане. А ось якою буде погода 20 жовтня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 20 жовтня 2015 року у Миколаєві та області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів, вітер північний 2,6 метрів за секунду, атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчику, вологість повітря 48%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах плюс 9, плюс 13, а вдень плюс 10, плюс 18. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 8, плюс 11, вдень – плюс 16, плюс 18. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Сьогодні на вас чекає дуже важлива зустріч з впливовою особою. Приділіть більше часу своїй зовнішності, щоб мати бездоганний вигляд. Ваш керівник підтримає ваші ідеї і допоможе їх реалізувати. У другій половині дня можливі складнощі під час поїздки на автомобілі. Увечері постарайтесь знайти час для вирішення сімейних питань. Тілець. У першій половині дня вам доведеться протистояти випадковому збігу обставин. Виконання наміченого плану може вийти з-під вашого контролю. Намагайтеся переключити увагу на важливі справи і не відволікатися на дрібниці. У другій половині дня вирішити проблеми допоможе старий друг. Увечері не варто вирушати в місця масового скупчення народу. Близнюки. Сьогодні вам доведеться виконати не лише свою, а й чужу роботу. Намагайтеся розпланувати свій день, щоб не затримуватися допізна. Не варто обговорювати свої проблеми з колегами. Увечері постарайтеся приділити увагу спілкуванню з родичами. Рак. Цей день буде напружений, але ви зможете вирішити всі проблеми. Використовуйте свою чарівність для досягнення потрібних результатів на переговорах. Ваші партнери можуть надати помилкову інформацію. Будьте уважнішими. У другій половині дня на вас чекає заохочення з боку керівництва. Використайте вдалий момент, щоб поговорити про підвищення. Лев. Сьогодні вам доведеться боротися з незаконними діями конкурентів. Використовуйте допомогу однодумців, щоб домогтися справедливості. У другій половині дня ви зможете отримати потрібне рішення від впливової особи. Ваші колеги можуть відмовитись від виконання даних зобов'язань. Не впадайте у вічі, вживайте рішучих заходів, щоб отримати потрібний результат. Діва. У першій половині дня ви отримаєте важливу інформацію. Використовуйте усі зв'язки, щоб досягти поставленої мети. Союз з опонентами може принести гарну вигоду. У другій половині дня займайтеся роботою з документами і складанням звітів. Ваші колеги можуть допомогти у вирішенні складної ситуації. Терези. Цей день буде насичений безлічю непередбачувальних подій. Вам не варто панікувати і розповідати про свої проблеми оточуючим. У другій половині дня ваш керівник піде на поступки. Зустріч з новими партнерами варто перенести, а вільний час присвятити спілкуванню з близькими друзями, які допоможуть знайти правильне рішення. Скорпіон. Сьогодні ви зможете отримати прихильність з боку впливової особи. Використовуйте своє вміння переконувати, щоб досягти потрібної мети. У другій половині дня ви отримаєте вигідну пропозицію від нових партнерів. Сміливо можете ризикувати, на вас чекають гарні перспективи. Ввечері можна домовитись про ділову вечерю з колегами. Стрілець. Цей день принесе удачу фахівцям у сфері юриспруденції. Сміливо можете розраховувати на підтримку колег і керівництва. У другій половині дня ви зможете реалізувати свої ідеї завдяки підтримці впливової особи. Будьте обережними в роботі з незнайомими особами. Ризикувати у цей день не варто, інакше можуть виникнути проблеми. Козиріг.
У першій половині дня постарайтеся не відхилятися від наміченого плану. Колеги можуть попросити про допомогу. Робіть так, як зручно вам, інакше можете впустити свій шанс. У другій половині дня ви можете отримати прибуток із нового джерела доходу. Вільний час варто присвятити покупкам і оновленню свого гардеробу. Водолій. Сьогодні вам доведеться пояснити керівництву причини недоліків у роботі. Не варто йти на конфлікт. Старайтеся врегулювати ситуацію мирним шляхом. Ваші однодумці можуть відмовити у підтримці. У другій половині дня можливі непередбачувані розтрати. Не варто позичати гроші, особливо родичам. Риби. Цей день сприятливий для нових починань. Ви можете удосконалити свій робочий процес, використовуючи нові технології. У другій половині дня будьте обережними в спілкуванні з новими партнерами. Важлива інформація може стати відомою вашим конкурентам. Вільний час варто присвятити прибиранню оселі і наведенню порядку у господарстві. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!